Рада вітати вас, друзі, на 12-му заключному уроці в школі «Ландшафтний дизайн з нуля». І сьогодні у нас узагальнююча тема, яка розставить все по своїм місцям, упорядкує послідовність виконання робіт, дасть розуміння покрокової дії та змотивує вас на грандіозні зміни на своїх садових ділянках. Бути новачком непросто. З одного боку, хочеться проявити своє прагнення і показати, на що ти здатний. З іншого боку, страх перед незвіданим і раніше непробуваним. Щоб вам було простіше впоратись з ландшафтним дизайном і докладені зусилля принесли бажаний результат, ми якраз сьогодні обговорюватимо і розбиратимемо всі рекомендації. Якщо ви раніше не стикались з ландшафтними роботами, вас можуть збити з пантелику різноманітні варіантів дизайну та обсяг робіт, які потрібно провести. Щоб було простіше зорієнтуватись, уявіть, що ваша ділянка – це ще одне приміщення в будинку, ще одна кімната в загальному просторі, яку ви хочете впорядкувати. Не намагайтесь створити відразу великий дизайнерський проєкт. Нехай це буде проста замальовка, яка позначить ваші основні ідеї та їх місце у ландшафті ділянки. У вас вже є бачення, як організувати двір, але не поспішайте розпочинати роботи. Спостерігайте, як поводиться сонце протягом дня, де в який час ділянка залита світлом, а де можна сховатись в тінь. Положення сонця має велике значення у процесі планування. Продумайте відразу, де розмістити клумбу для квітів і яке місце виділити під город, де буде внутрішній дворик. Ви ж не хочете обладнати майданчик для відпочинку із західного боку будинку і виявити, що після обіду там пече сонце і неможливо відпочивати. Те саме стосується і вітру. Якщо десь у дворі продуває вітерець – це одне, але сидіти на протягу – зовсім інше. Розполагати мангал або зону для шашлику в такому місці теж не варто. Розпалювати багаття доведеться довго і не без зусиль, а це може зіпсувати настрій і відбити бажання подібного відпочинку. Головні дизайнерські підходи націлені на те, щоб зробити сад комфортним та приємним для ока. З огляду на поведінку сонця та вітру ви створюєте собі комфортніші умови відпочинку. Якщо облаштуванням ландшафту займаєтесь ви самі, не намагайтесь зробити все і одразу. Вивчіть основи ландшафтного проєктування, повторіть усі пройдені нами уроки, загостріть увагу на кожну важливу деталь, яку ми розбирали на заняттях, і почніть з малого. Розбийте свій план на невеликі фрагменти і щодня робіть шматочок роботи, який не буде напружувати вас. Нехай він займе у вас годину чи дві, але ви сконцентруєтесь саме на цьому обсягі роботи. Хапаючись за все поспіль, ви можете допустити недбалість та розсіяти фокус уваги. Візьміться, наприклад, за облаштування клумби. Згодом ви побачите результат своєї роботи. Це приносить глибоке задоволення і мотивує рухатись далі набагато краще, ніж взятись за кілька відразу справ, вибити з сил і не закінчити жодного з починань. У композиції саду має бути фокус, центральний елемент, який приверне увагу до всієї композиції. Він потрібен незалежно від того, робите ви ландшафтний дизайн своїми руками або наймаєте іншого дизайнера. Фокусом може бути яскрава клумба, скульптура, водоймище або фонтан, декоративні кущі, щось, що стане центром вашого дворика.
Ландшафтний дизайн маленького саду починається з масштабування. Розмір і форма предметів будуть відрізнятися, але в цілому вони повинні виглядати гармонійно і врівноважувати один одного. Невелика ділянка не означає, що потрібно садити лише карликові дерева та бордюрні троянди. Щоб урівноважити пейзаж, користуйтесь золотим правилом, про яке ми говорили з вами в темі про створення ландшафтних композицій. Вищі рослини розташовуйте на задньому плані, нижче – попереду. Щоб ландшафт виглядав цілісно, знайдіть баланс між елементами, що повторюються, і виділяються на загальному тлі. Це надасть ділянці динаміки, зробить його цікавішим з погляду дизайну. Головне – не перестаратись, щоб не виникло відчуття, що рослини та предмети в саду виявилися випадковими і не підходять один одному. Навіть якщо одного разу ви зробили проєкт ділянки своїми руками, дбайливо все розставили, розсадили, а тепер розумієте, що вам щось перестало подобатись – зізнайте саме в цьому. Немає нічого страшного в тому, що уподобання змінюються, змінюється світогляд і пріоритети. Будьте відкриті до змін, до оновлення ділянки та свіжих ідей у дизайні. Основні поради від нас щодо планування саду зводяться до двох нюансів. Будьте терплячі і не поспішайте. Зайшовши на ділянку, хочеться упорядкувати кожен куточок. Будьте терплячі, навіть якщо перший порив – засіяти все газоном, застелити доріжки, а в проміжках насадити клумби. Скористайтесь тимчасовими рішеннями, посадіть однорічні квіти там, де хочете клумбу. Пустіть швидкорослі, ґрунтопокривні рослини на ділянці, де поки що не придумали, що розмістити. Так ви побачите, як виглядатиме ділянка, і якщо вам щось не сподобається, буде нескладно наступного року насадити її інакше. Оскільки перше враження буває оманливим, не поспішайте з прикрасою ділянки в ландшафтному дизайні. Поживіть з тим, що маєте, і з вашими ідеями якийсь час. Частіше осматруйте ділянку, відчуйте, де б вам хотілося знаходитись, де б ви грали з дітьми, де б ви хотіли жарити м'ясо або зефірки. Насолоджуючись пейзажами, ви відчуєте, як краще організувати простір навколо дому. Про всі ландшафтні хитрощі ми поговоримо сьогодні на нашому 12-му поглибленому уроці. Запрошуємо всіх бажаючих приєднатись до нас на навчання у школу «Ландшафтний дизайн з нуля» за посиланням, яке є в описі цього відео. Скоро побачимось!